Американський фізик Річард Фейнман припустив, що за допомогою певного маніпулятора можна брати окремі атоми та молекули і, складаючи їх як цеглини, створювати нові матеріали. Науковець заклав майбутні основи та позначив основні напрями розвитку нанотехнологій. На той час ідеї Фейнмана здавалися фантастикою, але вже 1981 року був створений сканувальний тунельний мікроскоп. З'явилася можливість маніпулювати речовиною на атомарному рівні та отримувати матеріали з унікальними властивостями – наноматеріали. Згідно з тлумачним словником, матеріали – це предмети, речовини, сировина, що йдуть на виготовлення різноманітних виробів. Префікс «нано» в перекладі з грецької «гном» або «карлик» використовується для запису частинних одиниць «сі» і означає «одна мільярдна». Відповідно, об'єкти, один із лінійних розмірів яких розташований у межах від 1 до 100 нанометрів, називають нано-об'єктами. Отже, наноматеріали – це предмети, речовини, сировина, які штучно створені з використанням нано-об'єктів і призначені для виготовлення різноманітних виробів. Властивості наноматеріалів дуже сильно відрізняються від властивостей звичайних речовин, навіть якщо й ті, і інші складаються з атомів одного виду. Тому їх можна розглядати як особливий стан речовини. На відміну від звичайних об'єктів, які складаються з величезної кількості частинок, атомів, молекул або іонів, наноб'єкти можуть складатися лише з кількох десятків частинок. Саме тому вони мають малі розміри. Це дозволяє розмістити на невеликій площі велику кількість наноб'єктів, що є дуже важливим, наприклад, для наноелектроніки та запису інформації. Наноб'єкти можуть проникати в будь-які ділянки тіла людини або частини машини. Тому їх, наприклад, можна використовувати в медицині для доправлення ліків у певну частину організму. Нанопористі речовини ефективно поглинають домішки і токсини. До нанопористих речовин, наприклад, відноситься кремнієвий аерогель – матеріал, як має нанопористий скелет, утворений з кремнію. Цей матеріал розроблявся для космічного проєкту Stardust по збору речовини, яка входить до складу кометних хвостів. Панелі, вкриті аерогелем, розгорталися у космосі в той час, коли супутник слідував по орбіті за кометою. Часточки пилу та газів поглиналися речовиною аерогелю і досліджувалися лабораторним способом після приземлення супутника. Оскільки аерогель – надзвичайно пориста речовина, вона має дуже малу густину і низьку теплопровідність. Ці якості аерогелю дозволили створити на його основі нові тканини, які захищають предмети від різкого перепаду температур. А сьогодні з використанням аерогелю йде розробка нових будівельних матеріалів. Крім того, наноб'єкти мають величезну частку атомів, розміщених на поверхні. Завдяки цьому в декілька разів прискорюється взаємодія наноб'єкта і середовища, в яке він поміщений. Саме тому наноматеріали є дуже добрими каталізаторами, які дозволяють мільйони разів прискорити хімічні реакції. Так, наночастинки титан-діоксиду можуть розкладати воду на водень і кисень під дією звичайного сонячного світла. Маючи велику площу поверхні, аерогель сьогодні знайшов застосування у процесі створення нагромаджувачів електричного заряду – конденсаторів надвеликої ємності. Наноматеріали знайшли також своє застосування при виготовленні косметики та використовуються для створення особливих гідрофобних сумішей. Поверхня, вкрита гідрофобним нанопорошком, не боїться забруднення та намокання, бо відштовхує всі рідини. Особливе місце займають рідини з включенням нанодисперсних структур. До них належать, наприклад, нанодисперсне золото та феррофлюїди. Нанодисперсне золото використовується для боротьби зі злоякісними пухлинами. Маючи значну хімічну інертність, золото, уведене до організму людини, поглинається новоутвореннями, після чого вражені ділянки піддають індукційному нагріванню. При підвищенні температури клітини, що містять нанодисперсне золото, гинуть. Феррофлюїд – це рідина, у якій знаходяться наночасточки заліза. Ця речовина знайшла своє застосування як універсальне мастило.
яке має здатність витісняти з своєї товщі під впливом магнітних полів будь-які вкраплення. Тому ферофлюїд використовується у потужних електродвигунах та високоякісних гучномовцях. Важливою особливістю нанооб'єктів є відсутність дефектів. Тому, наприклад, нанотрубки у десятки разів міцніші за сталь і приблизно в 4 рази легші за неї. Якби вдалося зробити такі трубки досить довгими і виготовити з них кабель, то отриманий кабель проводив би електричний струм у сотні разів краще, ніж мідний. Зрозуміло, що ми окреслили лише невелику частину перспектив застосування наноматеріалів. Зараз нанонаука дуже швидко розвивається. На думку багатьох експертів, 21-е сторіччя буде сторіччям нанотехнологій.